За мною знаходиться аерозольний розпилювач. Я використовую його для розпилення хувасан. Я роблю це тому, що раніше були проблеми з відмиранням рослин через фузаріум. Це така цвіль, яка є в будь-якому розпліднику. В тому числі завдяки використанню хувасан рослини оздоровилися, стали більш життєздатними, менше вражаються фузаріумом. Ось ми стоїмо біля зрошувальної установки. Чого б ще хотілося, так це, щоб вода для поливу не містила шкідливих спор. Досягти цього мені вдається, додаючи у воду для поливу хувасан. Слід прагнути до того, щоб з кожної точки поливу виходило 20 мільйонних часток хувасан. У співпраці з компанією «Ромхемі» проводяться регулярні виміри дотримання цього параметра. Якщо це більше або менше, я підлаштовую дозування. Десь у 2000 році у нас були проблеми з бактеріозом псевдомонадою. Спочатку ми намагалися лікувати бактеріоз хлором. Але з хлором у нас вийшла проблема. Він вплинув на вміст азоту. Замість азоту рослина починає поглинати хлор. Вона жовтіє, врешті-решт в'яне. Тоді ми перейшли з хлору на перекис водню, тобто на хувасан. І проблема вирішилася. Проблем з бактеріозом, як і не бувало. Але при вирощуванні огірків, які йдуть після салатів, теж виникає проблема. А саме цвіль, яка ушкоджує корені. Виявилося, що хувасан вирішує і цю проблему. Ми перевірили ще й на томатах, якими поливаємо зверху. У тому місці, де капає вода, корінь відмирає. Але якщо додати в неї хувасан, корінь не відмирає. Стоїш і думаєш, як таке взагалі може бути? Вода може бути джерелом зараження різними хворобами. Але додаючи до неї хувасан, вона очищується. Натішитися не можу. Хувасан з підприємства нікуди вже не піде, а хлору тут робити нічого. І ніяк інакше.